Що росіяни роблять зараз і в якій кількості у морі і з морем? Були повідомлення, що незвично багато, як для принаймні останнього часу, кораблів було виведено в Чорне море. Зрозуміло, що це не всі носії калібрів, вочевидь, не кожне судно, яке опинилося на рейді або в акваторії Чорного моря, але розумію, що це може бути пов'язано із пошуком збитого американського безпілотника. Але от роз'ясніть, власне, що відбувалося і відбувається, якщо у вас є така інформація. Так, незважаючи на те, що погода досить несприятлива, штормова, не самий потужний шторм, але все ж таки він є, корабельне угруповання ворога в Чорному морі наразі складає 20 одиниць. Це не виключено, що пов'язано з пошуково-рятувальною ситуацією, яка відбувається після того інциденту, який стався в повітрі над морем. Чотири носії калібрів є зараз на службі, один з них підводний. Загальний залп може сягати 28 ракет типу калібр, і це досить потужно, але ми не гарантуємо, що за зарядка абсолютно повна. Тобто це максимальний потужний залп 28, а скільки їх насправді достеменно нам невідомо. Ми можемо говорити про те, що така присутність ракетоносіїв може бути використана для ракетної атаки, тому що вони вже готові, вже на службі, вже в бойовому розгортанні. Те, що активнічає ворожа авіація, це говорить про збір інформації, збір розвідувальних даних. Перед цим ми фіксували активність безпілотної розвідки на лінії зіткнення, зокрема, в нашій зоні відповідальності, і чотири таких безпілотних літальних апарати були знищені. Також за минулу добу нами є відпрацьовані результативні артилерійські удари по лівобережжю, де знищувалися артилерійські установки і автобронетехніка. Тобто ми продовжуємо зачищати смугу, в яку ворог не зможе висувати техніку і озброєння для обстрілу правобережжя. Поки що ці обстріли тривають, і просто недавно відбувся обстріл мінометний і Дніпробузького лиману, де ворог продовжує зображувати, що вони тримають під вогневим контролем ці морські транспортні шляхи для того, щоб не було розвитку зернової ініціативи на Миколаївщині. Пані Наталю, дуже дякую вам за інформацію, сил, терпіння і успіху в вашій військовій роботі. Чекаю на нові зустрічі. Це Апостроф ТВ. Рухаємося до наступних тем.